28 квітня в Ірпені у Центральному будинку культури відбулися громадські слухання квартального комітету. Тема – проблема розвитку району БКЗ. До участі заздалегідь запросили міського голови Ірпеня, його першого заступника, депутатів та міських чиновників. Проте на засідання вони так і не з'явилися. Завітав на громадські слухання лише депутат Ірпінської міськради Ігор Панасюк. Тематика хороша, нормальні питання. Чудесные, что бы вы ни приняли, любое решение, всегда буду с уважением к этому относиться и буду всегда за вас. Мы хотим отстоять свое право на то, чтобы оставаться приватным сектором. Основная мета громадських слухань – это участь нас, как громады, в принятии генерального плану, а саме закріплення зонування наших ділянок. Аби мешканці краще зрозуміли тему громадських слухань, організатори розпочали засідання із презентації наслідків забудови для району БКЗ. Згідно державних будівельних норм, 100% дітей віком до 15 років мають бути забезпечені місцями у школах. Проте сьогодні на два мікрорайони тут лише одна школа на 452 учні. І це за розрахунку населення майже 7,5 тисяч. Школа номер 1 працює на межі своїх можливостей, а багатоповерхові будинки на 360 та 180 квартир ще тільки почали заселюватися. Замість вирішення проблеми за мовчазної згоди ірпінської влади, збирається звести новий будинок на території ДСО на 450 квартир. В даних розрахунках були використані ті дані, які активісти вважають наближеними до реальних, виходячи з тих обставин, які склалися у нас в країні із переселенцями і з тими обставинами, що склалися в результаті діяльності забудовників по будівництву нового житла і введення його в експлуатацію. Члени квартального комітету виступили з пропозицією у новому генеральному плані залишити зону садибної забудови, що була і раніше. Найчастіше це є територія приватних будинків, які не перевищують 4 поверхів. Коли-то город Ірпень був замечательним санаторно-курортним городом, но, к сожалению, Чернобыльская катастрофа внесла свои коррективы, и потом в дальнейшем как так этот город стал понемножечку уничтожаться нашими мэрами, к сожалению. Вот. Мы, жители Ирпеня, которые давно здесь живем, давно живем в частном секторе, мы хотим остаться жить в частном секторе. Вот. И поэтому мы настаиваем на том, чтобы в новом генеральном плане зона застройки в пределах нашого квартала залишилась прежньою – Ж1. Також на засіданні обговорили перспективи розвитку території ДСО. Директор юридичної компанії «Правоексперт» Сергій Гапон зазначив, що забудовники з всіма методами будуть зазіхати на цю земельну ділянку. Відтак розповів дієвий метод виходу з конфліктної ситуації, яка була запропонована місцевими жителями. Єдиний вихід, і це правильний вихід, я вважаю, підтримую – все-таки збудувати там дитячий садок, інший навчальний заклад, теж як буде вирішено. Ми постійно чуємо від міського голови, що для того, щоб побудувати садок, у нас немає землі. Ось вона. Ось є земельна ділянка, яка пустує, на якій дійсно можна побудувати. Від початку протистояння місцевої громади та забудовників погляд інформував про розвиток ситуації на території ДСО. Ще восени минулого року сюди заїхала техніка та почала нищити живі столітні дерева. Потім на цій земельній ділянці намагалися рити котлован під чергову багатоповерхівку. Але місцеві мешканці та ірпінські активісти усіма методами боронили цю зелену зону. Отже, на слухання цій ситуації приділили найбільше уваги. Колишні мер Ірпеня Мирослава Свистович розповіла, що Ірпінська міськрада незаконно змінила цільове призначення ділянки під багатоповерхову забудову. Але за діючим законодавством ця територія має бути лише в державній власності. Є й низка інших зухвалих порушень. Зміна цільового використання була здійснена на підставі державним реєстратором, да? На підставі скасованого рішення Ірпінської міської ради. Але навіть те рішення Ірпінської міської ради, яке було прийнято, воно не змінювало цільове призначення землі, воно тільки давало дозвіл
на розробку проєкту землеустрою та зміни. Тобто повинна була бути іще наступна стадія затвердження цього проєкту. А цього не було. Далі на громадських слуханнях проголосували за встановлення безбар'єрних переходів біля Ірпінської загальноосвітньої школи номер 1, а також за підключення вулиці Нігояна до нового водогону. На завершення по допомогу звернулася мешканка приватного будинку по вулиці 8 Березня. Її садибу з усіх боків притул затиснули будівництвом багатоповерхівок. Чи відповідає це місто будівним нормам, відповіді від контролюючих органів досі не отримано. Все детальную проверку всех существующих норм, типа подъезда, которого там нет, парковки автомобилей, детских площадок. Ну, то есть абсолютно те нормы, которые должны быть выдержаны для того, чтобы в этих домах жили нормально жили люди, они абсолютно не выдержаны. Естественно, все это у нас на голове. Вот для того, чтобы и в противном случае его не принимать в эксплуатацию. И тех, кто принял такое решение принять, просто против них возбудить уголовное дело. Так само потерпає і мешканка вулиці Садова Анжела Гончаренко. Притул з її будинком звели 2 п'ятиповерхівки. Жінка бідкається, що її просто виживають з власної оселі. Ось зараз вони роблять цей фасад. З цієї сторони я тепер не знаю, як вони доступ зроблять. Тому що той будинок, вони робили цей доступ, розбирали паркан і ставили ліса свої оці на моїй території. То тут двір був. Весь в мусорі до такої степені, що просто-напросто, я не знаю, що. Я єлі його поприбирала. Дитина моя йшла в школу зранку, коли вони ще тільки будували. Кирпіч чуть на голову не впав. Наразі учасники квартального комітету готують відповідні протоколи і рішення, які згідно вимог законодавства будуть передані до Ірпінської міської ради для розгляду та прийняття по суті. Марія Марчук, Олександр Кравчук, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».